Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Артпростір». Та її ведучі Денис Бубков та Світлана Вовк. У рамках нашої програми, друзі, ми вже говорили і про кіно, і про театр, і про ляльковий театр, і про художників, і про фотомитців. Коротше, ми дуже багато насправді розмовляємо, друзі. І ця програма насправді не виключення, але сьогодні ми поспілкуємося про колір. Про який колір і з ким будемо спілкуватися, давайте дізнаємось з візитівки. Яна Давиденко – організаторка екскурсій. Працює в художньому музеї, відвідує різні міські заходи, надихає людей, захоплюється мистецтвом, кінематографом, мандрівками. Девіз – змінимо те, що в наших силах, і переживемо те, що нам не підвладне. Мріє про перемогу здорового глузду. Ну, власне, для того, щоб перемогти здоровий глузд, ми тут і зібралися знову у програмі «Артпростір». До речі, я думаю, варто нагадати нашим слухачам та глядачам, що Яна вже не вперше у програмі «Артпростір». Я гадаю, вони вже знають не менше за нас. І можуть загуглити, якщо, звісно, є бажання і час. Яна, вітаємо. Яно, привіт. Сьогодні ми будемо спілкуватися про колір, у який сьогодні одягнута наша гостя. Яно, сьогодні ми будемо спілкуватися про синій колір. І це неспроста, тому що зовсім скоро у нас буде цікава лекція, яка буде проходити у вашому музеї. Давай розкажемо, мабуть, спочатку трошки про неї, і вже потім детальніше ми поговоримо про сам синій колір, що він означає. Ну, власне, можливо, для когось відкрию секрет, але 2020 рік Інститутом кольору обрав саме от класичний синій. Тому з'явилась така ідея розповісти, як же став популярним синім і чому саме в 2020-му ми знову ж таки прийшли до того, що він самий-самий затребуваний колір в усій палітрі. І, скоріше за все, далі по вулицях ми будемо бачити синіх-синіх людей в різних костюмах. Головне, ну, знаєте, все ж таки, у синіх костюмах дійсно бачити цих людей, а не просто синіх. Так. Насправді, думаю, тут варто зробити ремарочку для людей, які звикли, що синій – то просто синій. А тут Яна зазначила, що класичний синій, так? І одразу люди задумають, так, стоп, це з яким відтінком, так, це ближче до якого кольору? Ну, зрозумів, що до синього, але ну, є ж якісь в нас ще інші варіанти, правильно? Відтінки. Скільки їх, до речі, їх, мабуть, не перерахувати. А класичний синій – це близький до того кольору у твоїй сукні. Майже, але трошки ні. Чому? Ну, темно-синій, він такий, він багатовідтінковий, я б сказала, тому що зрозуміло, що тільки хороші колористи можуть визначити ось саме цей класичний синій. На око. Так, це, мабуть, потрібен талант для цього. Отже, синій колір, я не знаю, як у вас, синій колір, точніше, я точно знаю, що і вас він супроводжує крізь все життя, його можна побачити як в одязі, так він постійно в моді, синій колір. Синій колір супроводжує нас і в рекламі, в соціальних мережах, так, лого найпопулярнішої соціальної мережі на 80% – це синій колір, мова йде про Facebook. Синій колір використовується майже всюди. Яно, чому так? І чи пов'язано це якось з психологією? В принципі, Facebook, він пояснював обраний колір тим, що засновник Цукерберг, він не розрізняє кольори, він страждає дальтонізмом, і синій якби він сприймав. Але інші соцмережі, які теж особливо сині і в такій же парадигмі, не можуть сказати про себе те саме. Власне, все почалося з того, що стали вважати, що синій заспокоює. І люди, які в соцмережах, мають відчувати такі спокій, гармонію і, в принципі, хочуть спілкуватися. Тому колір синій, він так, налаштовує на спокійне спілкування, що нічого не буде загрожувати, все буде добре. Але, насправді, наскільки мені відомо, синій колір не завжди означав якраз ось цей спокій, так? Спочатку це було варварство ось. Колір варварів. Правильно? Можна копнути ще далі, почати аж з Єгипту. Там це був колір, власне, Нілу, з якого почалося все життя. Тобто, початково у синього були всі задатки для того, щоб стати лідером. Колір божественний. Майже всі боги мали сині атрибути, або були частково синіми, різних відтінків. Все було добре. Але єгипетська цивілізація занепала, і от греки-римляни, вони вже
знову ж таки, зелений, синій колір начебто не розрізняли. Ну, можливо, це було пов'язано справді з тим, що зоровий аналізатор трошки інший. Можливо, просто вони не придумали слова на позначення синій, зате мали різні слова на позначення відтінків. Але ось ця от ідея, що синій він якби не був поширений, або він був, власне, настільки поширеним у природі, що його не використовували. Ну, і знову ж таки, щоб виготовити синій пігмент, синій барвник, треба було використовувати різні технології і дуже дороге каміння, або вже, власне, дійти до такого рівня розвитку, який от ми прийшли в 20-19 столітті, скажімо так. Тому синій справді використовували варвари, ну, враховуючи, що варвари якби не були особливо цінними критеріями моди для римлян. Тому... Але все ж таки це частина історії, тому я думаю, якраз тому ми і згадуємо про це. Ну і, власне, от германські, кельтські племена, вони стали виготовляти синій барвник з рослини, яка росла по всій Європі. Римляни і греки до цього не особливо додумались. Тому якби їм було важко ось цей от момент прослідкувати, що для них синій був дуже дорогоцінний, і тому його, можливо, можна було і не використовувати. А племена, які менш розвинені, вони зрозуміли, що можна дуже швидко зібрати рослину, перекип'ятити її і профарбувати. Тобто в Римі, можна сказати, синій означав, що це знать? Елітний, можна навіть сказати. Варварська знать. Тобто римляни навіть сині очі вважали таким фізичним дефектом, вважали, що такі люди, власне, або дуже ліниві, або схильні до різних гріхів. Тобто навіть це обігрували в театрі. Сині очі, синій костюм, вони вже сигналізували про те, що людина дуже екстравагантна і краще з нею себе не пов'язувати. А тоді питання таке, коли ж вже все ж таки прийшло значення синього кольору, саме що це має означати довіра, спокій? Наприкінці Римської імперії вже поширилось християнство. І от Діва Марія, як образ, який весь час в печалі, в траурі, одягався або в чорний колір, тому що, знову ж таки, колір трауру, або в синій, тому що синій у нас був близький до чорного і теж негативний колір трауру, потойбіччя. І ось частково, чим більше одягали в темно-синій Діву Марію, тим оцей образ святої захисниці, матері всіх християн, він якби наклав на синій такий божественний відтінок. І потім склалось такі два цікаві моменти – поширення християнства і кілька епідемій чуми. От чума настільки викосила Європу, що з'явилась така дуже гігантська потреба розділяти на свого чужого, щоб було зрозуміло, не підходячи до людини, хто вона, кого себе представляє, особливо, якщо людина була якихось небезпечних професій. Знову ж таки, виділити лікаря можна було і по чумному костюму, а от всіх інших, ну ті, хто заробляли собі не особливо праведними справами одразу. І так само стали забороняти шлюби між іновірцями, тобто християни мали одружуватись з християнами, іудеї з іудеями, мусульмани з мусульманами. І щоб ось, віра не змішувалася. Ось правильно? Це розділення, знову ж таки, щоб не витрачати час, життя то коротке, епідемії чуми йдуть один за одним, люди живуть 30-40 років, і це хороший показник. Не можна витрачати час на те, щоб дуже багато знайомитись. І оце от кольоровий маркер, він став використовувати кольори як такі надійні, які показують еліту, знать, кольори, які показують людей церкви, віруючих, причому ще пов'язують з постом, не з постом. Тобто те, що дозволено, і те, що навпаки так відокремлює все, що не бажано, антисоціальні елементи. І от синій не потрапив в жодну категорію. Тобто, з одного боку, його не забороняли використовувати, він не маркував людей, які небезпечні. І з іншого боку, його і не нав'язували, що має носити тільки певна категорія населення. І от в цей момент синій захопив просто майже весь світ. Всі прості люди одяглися в синій. Зайняв позицію нейтралітету, правильно? Можна сказати і так. Саме модним в середньовіччі був червоний колір, і ось момент конкуренції синього і червоного справді відноситься до середніх віків. Навіть було дуже цікаво дізнатися, чому в німецьких містах пекло зображували синім, чортів синім. Ну, здавалось би, ми традиційно уявляємо вогонь червоним. Так сталося, що... А чортів насправді чорних або червоних. Або теж червоних, так.
Німеччина виробляла дуже багато червоного пігменту, червоного барвника. І щоб, знову ж таки, її міста не збанкрутіли, вони робили ось такі от рекламні акції. В церквах показували, що все негативне, воно синє. Тому маркетинг. От в різних народах сприйняття синього, воно в певний час змінювалося. І от справді, якщо Діва Марія синя, ну і чорти теж сині, так. Якби червоний все ще зберігав позиції як розкішний колір, але синій, от починаючи з 12-13 століття, чільно увійшов у вжиток. А що сталося з ним далі? А далі він ставав все моднішим і моднішим, але знову ж таки його не могли дуже легко виготовити. Тобто або мали виготовляти з дорогоцінного каміння, перетирати, от як це робили художники. Або, щоб профарбувати, використовували рослини, які росли в Європі, вона називалась вайта, але вона не дуже добре профарбовувала. Тобто для бідних людей прекрасно, для багатих один раз поправ, синій зник, не склалося. І стали використовувати індіго, до речі, відтінок є теж такий, названий в честь цієї рослини. Її експортували або з Індії, от з Азії, або пізніше з Нового світу. Тобто, як тільки відкрили Америку, Латинську Америку, зрозуміло, що там дуже багато цієї рослини, дуже дешево її виготовляти, використовувати, вирощувати, тому що рабський труд у нас з'явився. І було вже дешево навіть виростити в Америці, привезти в Європу, враховуючи, що більшу частину робили раби безкоштовно, на жаль, така тенденція була. Виходило так, що синій став куди дешевше, ось такий от експортний товар. Тому можна сказати, що допоміг такий щасливий, нещасливий випадок. Він поширився через те, що став доступним. На яку одежу, на який одяг найбільше поширився цей колір? Ось дуже цікаво. Ось я так розумію, що джинси не завжди ж були в моді, і то зараз ми можемо побачити джинси будь-якого кольору насправді. Ну так, джинси з'явилися трошки пізніше, так? Наскільки я розумію, до речі, синій – це єдиний колір, який не можна отримати методом змішування кольорів. Угу. Ось такий ось цікавий факт. Згадати жовтий та зелений, якраз вийде щось блакитне, а інколи навіть синє, дивлячись від відтінків. Ні, синій не вийде. Синій змішуванням кольорів не вийде. Так, добре, зрозуміло. Після програми ми підемо за олівцями і будемо перевіряти цей метод. Отже, поки ми тут вирішували так наші художні спори, так, Яно, розкажи, будь ласка, що сталося з тим кольором далі і чому? До речі, цікаво, що колір експортувався, тому що в Європі, як ти вже казала, ця рослина не була поширена, індіго, так. І все ж таки хотілося б дізнатися, на якому одягу найбільше можна було побачити цей колір. У нас Франція законодавиця моди, тому французькі монархи вирішили, що будуть носити синій. І от спочатку стали носити монархи, потім двір, потім весь народ, а потім вже поширився і на інші країни цей звичай. І от ви звертали увагу, що всі французькі спортивні команди досі обирають собі за форму синій, темно-синій. От так склалося, що це така негласна емблема Франції. При виборі двох кольорів француз зазвичай обирає темно-синій. Тобто у них багато століть складалась традиція, що це, власне, влада від Бога, тому що була легенда, що Хлодвігу ангел спустив символ Франції, синє полотнище, на ньому білі лілії. Тобто влада божественна, і ось цей синій, він так увійшов у вжиток звичайних французів, що вони ніяк від нього не могли відмовитися. Знову ж таки, важко було здобути барвник одразу, але пізніше все стало нормально. Про джинси історія цікавіша. Тобто ми вже переносимося в новий світ, золота лихоманка, всі поїхали шукати золото, поїхав туди і єврей Лівай Страус, але він поїхав для того, щоб продавати брезент. Він вирішив заробити, він подумав, всі будуть копати, будуть якісь знаряддя, дощ теж буде в Штатах. Треба якийсь інший варіант для грошей. Треба, щоб накрити, от, щоб зберегти приладдя, брезент. Привіз він цей брезент, але золотошукачі кажуть, якби нам штани б хороші такі, щоб не рвалися, у нас інша проблема. Без брезенту можна обійтися. Відповідно, єврей 24 роки подумав, штани так штани, і пошив з цього брезенту штани. Штани були хороші, не рвалися, але якби брезент дуже важкий, шити було важко. І пізніше він став завозити інший матеріал, який назвали денім.
і вже став з нього шити штани. От, власне, джинси. Він теж був синього кольору якраз. Чому синій? Брезент зазвичай не синій. Але не так сталося, що в кораблі, який привіз брезент з Генуї, от, власне, слово джинси, за однією з версій, це трансформоване Генуя, генуезький брезент. В трюмі сусідствував з бочками, де був індіго, барвник. І був шторм, одна з бочок розбилась, розкупорилась чи щось тому подібне, і весь брезент залило цим синім барвником. Тому перші штани з брезенту джинси були саме сині. Пізніше, коли стали завозити денім, по традиції, тому що прижилося, стали фарбувати денім теж в синій. Хтось сказав. А це круто! Я буду носити такі штани. Ми пам'ятаємо, ми носили тільки сині, вони не рвалися. Так, вони якісні, давайте ну, там суті, лише сині. Як насправді історія показує, що ось трапилось лихо, так? Ну, ось, ну, те, що ми не можемо передбачити, так? Стихія втрутилась у справи, так? І ось ми отримали випадок джинси дуже часто кольору. Вирішує майже все. І от ви запитали, чому поширився синій, допомогла література. Кілька літературних творів зробили синій такою емблемою того, що ми розуміємо зараз, ну, крім Діви Марії, тут взагалі божественне втручання. Гете написав твір «Страждання юного Вертера». Якщо пам'ятаєте, закоханий, нещасливо закоханий, тому що кохання, власне, не розділене, і він закінчує життя самогубством. Тобто це став такий романтичний образ кохання, яке має здійснитися, але одяг у нього був синій. Гете вважав, що найкраща поліхромна композиція – синій в поєднанні з жовтим. І от одяг свого літературного героя в синій. Вся Європа тоді одяглась в синій, тому що молоді люди показували цим, що вони отак нещасливо, трагічно закохані, тобто дуже романтичні. Ще до того, в теж німецькому романтизмі з'являється такий образ синьої квітки. Невідомий нам, а ну, можливо комусь відомий Наваліс, пише роман про Генріха фон когось там, не можу вже запам'ятати насправді. Тому цікаво, загугли обов'язково. Опердінер, здається, Опендінер, тобто там, на жаль, історія вже знищила ім'я і автора, і роман, але образ синьої квітки, тому що герой був, знову ж таки, закоханий в дівчину, яка загинула, і він заснув, і йому цей образ його коханої привидився в синій квітці. І от він вирушив на пошуки цієї синьої квітки як ідеального символу кохання, ідеальної поезії, ідеального мистецтва. І ось синя квітка, вона настільки сильно увійшла в культуру, що стала символізувати от все саме чисте, прекрасне, довірливе, чисте кохання. І кохання, в принципі, його дуже багато народів синій стали пов'язувати з коханням. В борделях давали сливо їсти, тому що вірили, що це допоможе закохатися. Навіть в українській культурі сині квіти, вони асоціюються теж з коханням, з пам'яттю, от незабудки, вінок плели, одягали коханим, щоб вони скоріше посваталися. А знаєте, що ще цікаво? Яна згадала, зазначала про нещасливе кохання, про синій колір і про жовтий, так? А у нас же прапор, друзі, синьо-жовтий. Це ось цікаво, це збіг. Чи знали, коли вирішили, якого кольору буде наш прапор, ось про цю історію, чи ні? Ну, можливо, не брати німецьку традицію, тому що ми все-таки не німці. Тобто колористика, вона ж не на одному символі базується. В одному кольорі стільки історії, що копати не перекопати. Ось навіть вже з того, що ми почули. Я думаю, можна сказати, що в нас теж в українській традиції, особливо літературній, дуже багато трагічних історій. Ну, є в нашого народу щось таке, що ми хочемо показувати поетичну красу, яка не закінчується хеппі-ендом. В нашій культурі це теж притаманно. Синій колір, так? Ми знаємо, що зараз у нас в політиці все ж таки мода на зелений. Але синій колір, ми знаємо, що дуже багато партій використовують синій. Не тільки в Україні, так? І далеко поза межами України. І в Америці використовується синій, і по всій Європі синій. Чому політики використовують цей колір? Що вони хочуть їм показати? Прийшли до того, після Французької революції синій став уособленням якраз народних рухів. Це рух за зміни, за перебудову, революція і, власне, єдність народу. Синій був військова форма французька, синього кольору, і от солдати, які переходили на бік народу, от вони сприймались теж такими синіми героями, синіми рицарями. І після цього всі організації, що Об'єднаних Націй, що
за мир. От всі вони використовують синє лого, щоб показати, що вони теж стоять на оцьому шляху об'єднання народів, комунікації. Тобто синій колір комунікації. Якщо ви бачите партію, яка синя використовує, значить вона намагається от показати, що вона буде об'єднувати розрізнені частини, групи, сегменти і так далі. Тобто ми розуміємо, що політики мають показувати якусь одну, але дуже просту ідею. Ідея об'єднання буває дуже часто актуальна. Тобто таким чином інколи люди підсвідомо, коли бачать колір партії, у даному випадку синій, вони десь якраз думають, що це, мабуть, щось пов'язане з довірою, з владою, так, ось те, що зазначали ми попередньо ось в нашій і розмові. І так само спокій. Синій впливає на той сегмент мозку, який приглушує звуки. Тобто ми сприймаємо синій як те, що от глушить нам шум. Чим більше шуму, тим нам більше хочеться синього. Відповідно, ця асоціація, що все буде мирно, тихо, спокійно, він теж пов'язаний з синім. Якщо людина не сприймає синій, значить вона настільки спрямована в свою роботу, що просто не хоче відключатися. Знову ж таки, ми завжди хочемо, щоб все було спокійно. Ми такий народ, що от хочемо, щоб зміни відбувалися, але просто так, спокійно, дуже легко, і пройшли десь повз, щоб вони відбулися, але нічого не змінилося, по суті, змінюючись. Наша філософія то дуже займати такий нейтралітет. Спеціальна. А як може сприйматися у негативному ключі синій зараз? Так, ми бачимо, що крізь історії були такі періоди, що негативно сприймався синій колір. А зараз чи є випадки негативного сприйняття цього кольору? Ну, мені сподобалось досліджувати, як він сприймається в інших країнах. В Японії сині асоціюють з місячною травою, яка дуже швидко вицвітає. І там це таке швидкоплинне кохання. В Корані і, в принципі, в мусульманських народах синій теж сприймається не особливо позитивно. З одного боку, навіть писали, що грішники мають сині очі на страшному суді, тому що, знову ж таки, асоціювали європейців, ворогів, з синім. І тому, власне, вважали, що синій така теж емблема християнина віруючого, тому для мусульманина не особливо хороший колір. Хоча в багатьох народів сприймається позитивно. І навіть в тих же мусульманських країнах бірюза, власне, синій камінь – це символ перемоги. Так і перекладається. І, в принципі, що ще можна сказати з негативного боку – джинси. Якщо для Заходу джинси – це, власне, символ демократії, то для посткомуністичних режимів і, власне, ісламських країн джинси – це символ от якраз оцих от західних цінностей, які не характерні цим культурам. І тому джинси, сині джинси і синій колір через ці сині джинси стали сприйматись негативно. Так, я гадаю, зараз багато хто з наших більш старших глядачів і слухачів згадають ті часи, коли під кінець, так, зоря Радянського Союзу, згадують зараз ті часи, коли джинси були чимось таким унікальним, чимось ультрамодним, так, тому що, і та й навіть на початку 90-х, я пам'ятаю, коли ще був малий, для мене джинси це були, ну, прям круто, я був наймодніший у дитячому садочку. Насправді, я думаю, що те, як ми сприймаємо колір, теж залежить від ситуації. Ось Денис згадав дитинство і джинси, а хтось згадав джинси синього кольору, які, наприклад, вони фарбу залишали на тілі. І то вже, ну, маємо тоді вже негативний якийсь відгук. Так само можна навіть, ну, ось, знову ж таки, про ситуацію, так? Трошки відійду від синього до блакитного, в принципі, відтінок, але, ну, набагато світліший. Якщо згадати, коли до нашого міста приїхав подорожуючий арт-об'єкт «Синя рука», так, багато миколаївців якраз теж почали сперечатися, писати різні коментарі. Хтось сказав, що це і холод, і голод, і те, що, ну, постійно люди знаходяться в алкогольному сп'янінні, а хтось навпаки. Так, ну, слухайте, ну, це ж арт, це ж мистецтво, це щось нове. Ну, тобто, дійсно, це залежить, я думаю, від ситуації, від того, як сприймає людина. Насправді, там історія з цією рукою трошки інакша. Її пофарбували спеціально для того, щоб її привезти в Україну. До цього вона була червона. Так. Ну, в Києві вона вже теж була саме такого кольору, так, якою, ну, ми її просто бачили. Всі ми знаємо, що якраз це було в події Революції Гідності, і у нас якраз в саме той час червоний колір так сприймався не дуже, тому що могла б виникнути асоціація якраз вже зі згаданою країною, яка, слава Богу, розпалася, Радянський Союз, ну і, в принципі, з рукою Кремля, як у нас люблять казати. Ну, хоча про синю руку казали те ж саме.
Тому я вважаю, що це залежить від ситуації. Я ось не знаю, чи погодиться зі мною Яна, чи, можливо, в неї є якісь свої асоціації навіть з тією ж рукою, яка була у нас. Я думаю, в кожного є своя асоціація і, в принципі, навіть з синім кольором у кожного якась своя історія, для кого це море, для когось це гори. Тобто, чому це для когось небо. Символ нещасливого кохання? Тому що море і гори були недосяжні, так само, як і кохання. Пікассо використав синій, щоб показати, власне, свій стан після самогубства друга. Тобто, синій період його творчості – це така синя меланхолія. Хтось використовував синій символісти. Синя година була. Стан, коли природа стає такою нічною, і ось ці от барви змінюють свій колір настільки, що ти сприймаєш їх по-іншому. Тобто, це був така собі історія про час, який минає, і от зараз цей момент, він дуже своєрідний. Хтось синій використовував, щоб показати, власне, природні явища, хтось відсилав до персоніфікованої природи. Тобто, чим більше ми копаємо пластів, тим ми йдемо все далі і далі в нашу історію. Для когось це дійсно асоціація з алкоголем, про це я теж розповім на лекції, чому так сталося. Залишимо щось для відвідування музею все-таки. То асоціація, особливо в мистецтві, настільки багато, як і в культурі кожної країни. В Іспанії синій буде сприймати зовсім по-іншому, ніж в тій же Франції. І про це треба казати, що ми, люди, хоча живемо всі поруч, ми сприймаємо дуже багато повсякденних речей через таку велику гігантську призму історії, про яку ми не здогадуємося, але ми, в принципі, живемо під оцим от куполом і нікуди від нього не дітися. Ну, можливо, треба просто мати більше інформації, щось читати, шукати, щоб якби розуміти трошки краще наш оточуючий світ. Він, звичайно, повний магії, але хотілося б, щоб магія ця була зрозумілішою. Насправді, я думаю, що буде дуже цікаво, якщо ми дізнаємося після випуску цієї програми, що думають наші миколаївці про цей колір, які асоціації виникають, чи подобається він їм чи ні. Тому пишіть в коментарі обов'язково. Так, і ще факт, на який потрібно звернути увагу, це те, що синій є найпопулярнішим кольором, який використовується у прапорах різних держав світу. Яна, дякуємо за візит. Наостанок, я гадаю, буде доречно запросити миколаївців на лекцію, яка відбудеться 1 березня з приходом весни в 3-й годині в музеї. Буду рада всіх бачити, поговоримо про прекрасний синій колір, як він змінював свою історію. І, сподіваюся, багато прихильників синього відгукнеться і відвідає музей, щоб дізнатися трошки більше про свій колір-фаворит. Що ж, сподіваємось, так і буде. Друзі, і, в принципі, не важливо, який колір ваш улюблений, ми все одно бажаємо вам найкращого всього. Так, друзі, будемо завершувати нашу програму «Арт-простір». Хочу нагадати, що сьогодні для вас працював Денис Бобко та Світлана Вовк. Не забувайте про наші сторінки у Фейсбуці, пишіть нам, пропонуйте цікаві теми або якщо ви хочете поділитися з нами з чимось неймовірним. Всіх цілую, ціную, всім па-па!